Останній на Кіровоградщині Ленін не встояв. Сталося це на батьківщині Героя Небесної Сотні фермера Віктора Чміленка у Бобринці. Під час відкриття меморіальної дошки героєві товариші здійснили давню мрію загиблого. За допомогою його ж комбайна прибрали статую революційного ідола. Скульптура впала, але майже не пошкодилась. Чиновники і міські, і обласні, для яких Ленінопад виявився цілковитою несподіванкою, відреагували стримано. Однак до відповідальності ініціаторів і виконавців притягати не планують, оскільки є рішення міської ради про демонтаж Леніна. У влади кажуть, просто руки не доходили до того, аби рішення виконати. Ми його можемо допомогти погрузити, ну не комбайном уже, звісно, комбайн цього не виконає. Ну як, кажуть, що там мідь є, що можливо її здати на армію. На бронежилети, там якраз буде на один чи два бронежилети. Ну, випадків, як постановлять. Тут є різні варіанти.